Теж одна з от зараз з свіжих останніх ініціатив нової команди це референдум з приводу майбутніх стосунків з Російською Федерацією. Ви знаєте, в мене є своя думка теж про це. Вона може розбігатися з думкою президента. Втім, я її висловлюю. В чому вона полягає? Перемовин з Путіним бути не може один на один. Скажу чому. В Путіна розмова буде проста. Значить, Донбас забирайте. Федералізацію тільки треба зробити. Треба, щоб там були вибори, щоб цих бойовиків завести до українського парламенту. А, щоб ще розхитували в Києві нам все. А, тобто Донбас ваш, Крим наш. Розмови про це облишаємо. І скажіть своїм друзям західним, щоб санкції з нас знімали. Все, Путін не може сказати, що забирайте Крим та Донбас. Це політичне харакірі. Його виженуть з Кремля, росіяни. Тому що Путін це росіяни, а росіяни це Путін. Вони його люблять здебільшого. Тому що ідеологія е, імперії вона сидить в багатьох мільйонах росіян. І Україна їм болить як відрізана нога. Що це, хахли ушли? А що? Грузини, що вони охреніли? Куда ні? Ми ж всі тут в Соєдському Союзі нормально жили. Що вам плохо було? Ви що, хахли? І я це чув дуже багато разів. Ну, якщо зараз виносити на референдум питання. Так, тобто, не... да -да, продовжу думку. Перемовин з Путіним один на один не може бути взагалі. Вони не до чого не призведуть. Можуть бути перемовини в нормандському форматі, в будапештському форматі, коли сидять президенти України, Росії, Сполучених Штатів, Франції, ще й канцлер Німеччини і голова Європейського Союзу. Так можливо. Втім, я вам скажу: вони ні до чого не призведуть. Ми не заберемо Крим та Донбас. Поки з Росією щось не станеться, чи з Путіним, чи з Росією. А те, що може статися в будь-який момент, я в це вірю абсолютно, тому що я пам'ятаю, як розпався Радянський Союз на очах, раз і нема, тому може розпастися Росія, може щось статися з Путіним. Нам треба сидіти на березі річки і чекати, поки пропливуть. Ну, ми не заберемо, але ми можемо віддати насправді. Багато хто говорить про, Як про ризик, який пов'язують з президентом Зеленським, що ці перемовини якраз закінчаться Наталі. тим, що Україна втратить і Крим Наталі. і Донбас. Жоден президент України, ким би він не був, якщо він віддасть, хоч крихітку української території його виносять перед ногами. Жоден український президент це не зробить ніколи. Ніколи, тому що землею територію не торгують і не віддають нічого. Тому я і кажу, перемови не буде, я вважаю так. І референдум, а що він дасть, щоб ми на поступки йшли. Які поступки? Чим ми можемо поступатися? Путін скаже Кримом. ні, ми цього не зробимо. Не зробимо цього. Тому я думаю, що референдум це помилка. І я думаю, що пропонуємо. Про перемовини з путіним один на один треба забути а так можна розмовляти в Будапештському форматі. Втім, ні до чого це не призведе. Путін не піде на поступки, і Україні не треба йти на поступки.